бруд, змішаний з адреналіном – ось стандартне замовлення справжнього екстремального водія. У Харкові щороку з'являються можливості випробувати свої сили не на прямій гладкій дорозі, а у справжньому колізеї для автомобілів. Сьогодні Ніва Харків клуб проводить очередні, ставши вже традиційними, соревнования по джип-триалу. Ця дисципліна заключається в тому, що машини проходять трасу на час по сильно пересеченій місцевості, по заранее намеченій траєкторії. Участвует в этом соревновании около 30 экипажей. Делятся они на два класса. Это стандартные автомобили и подготовленные автомобили в категории «спорт» выступают. В этом году к нам приехали участники с Донецка, с Днепропетровска, с Кременчуга. И также традиционно присутствует несколько автомобилей из Белгорода. До кожного заїзду учасники готувалися як до свята, клопітливо готуючи свій спорткар. Саме поєднання майстерності та цілеспрямованості і найголовніше хоробрості водія та потужних характеристик автомобіля і є запорукою перемоги на таких змаганнях. На цій машині я їжджу перший сезон. Ми проїхали два етапи, третій-четвертий етап чемпіонату України по трофі-рейдам в категорії ТР1. Ну, при тому, що ми застали тільки два етапи, в общем, достатньо удачно ми прийшли в итоге на шосте місце в чемпіонаті України в своїй зачетній категорії. Автомобиль, безусловно, много значит, но я знаю людей, которые и на слабеньких, и не очень подготовленных автомобилях пока добиваются достаточно высоких результатов. Та окрім відчуття змагальності та боротьби за винагороди, дуже цінним для учасників залишається адреналін, що, намотуючись на колеса, проходить по всіх жилах, прямуючи точно до голови та серця. Я є владельцем автомобіля УАЗ 569, мой ровесник 78-го года. Он как бы достался дед, подарил бате, батя отдал мне. Поэтому было дело принципа его восстановить и участвовать на соревнованиях. Нету мандража перед стартом, уже знаешь, чего идешь, какие-то повороты, все посчитываешь, думаешь. То есть, ну, как бы, эта трасса представляет собой для меня концепцию, это все равно, что в жизни какие-то проблемы, там, трудности жизненные. Если ты прошел этот кусок косогора, ты... Там, препятствия, значит, в жизни ты тоже можешь пройти эти препятствия и быть победителем. Стати переможцем в житті може кожен, а по завершенні тріалу на косогорах траси залишити свої спогади та емоції.